Рак – це не вирок, а недуга, з якою варто боротися і варто лікувати. У жовтні традиційно привертається увага до боротьби із раком молочної залози. Буковинські онкологи нині мають всі можливості ефективно боротися з цією хворобою. А при своєчасному виявленні раку молочної залози можливо вилікувати більше 98% жінок. З нагоди Всеукраїнського та Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози знімальна група ТВА підготувала ексклюзивний репортаж з операційної. Отож, як рятують пацієнтів фахівці Буковинського онкоцентру, розповідаємо вже за мить. У Буковинському клінічному онкологічному центрі днями відбулася важлива операція на молочну залозу, яка стала прикладом новітніх досягнень медицини в боротьбі з раком у нашій області. Хірургічне втручання відбувалося з використанням сучасних технологій, каже керівник центру Ігор Малишевський. Буковинський клінічний онкологічний центр – це єдина в області спеціалізована медична установа, яка займається напрямком онкології, як доброякісної, так і злоякісної. Наш заклад є флагманом в цьому напрямку, і всі захворювання, з якими звертаються до нас пацієнти, у нас діагностуються та лікуються. Враховуючи те, що жовтень місяць – це місяць, коли приділяють увагу ранній діагностики раку молочної залози, а також в нашому випадку ми сьогодні будемо говорити і про ті оперативні втручання, і про те лікування, яке пропонується пацієнтам в нашій установі. Адже тільки в нашій установі є спеціалізована мультидисциплінарна комісія, яка включає всіх фахівців і застосовує сучасні стандарти лікування з їхнім дотриманням і повним комплексом надання онкологічної допомоги, зокрема таким пацієнтам, в яких є захворювання або рак молочної залози. Біопсія вартового лімфатичного вузла – це процедура, яка використовується для визначення наявності ракових клітин у лімфатичних вузлах, які першими отримують лімфу з пухлини. Під час операції лікар видаляє один або кілька вузлів, які вважаються вартовими, і направляє їх на гістологічне дослідження, пояснює мамолог Юрій Церковний. Перше, що ми робимо, у нас є така технологія ICG – це індоцианін грін, індоцианін зелений. Ми проводимо перед операцією вводимо контрастну речовину в ділянку соска або над пухлиною. Чекаємо декілька хвилин, до 50 хвилин, для того, щоб препарат про лімфатичній системі підійшов до вартового лімфоузла. Що означає вартовий лімфоузл? Це вузол, який перший приймає клітини від пухлини. Ми його знаходимо, видаляємо і відправляємо на експрес-біопсію. Якщо лімфатичний вузол чистий, тобто без ознак злоякісного росту, операція не потребує видалення лімфатичних вузлів. Якщо лімфатичні вузли вражені метастатичним процесом, то ми продовжуємо операцію, проводимо лімфаденектомію радикальну. Відтак, після дослідження за потреби проводять лампектомію. Це хірургічна операція, під час якої видаляється лише частина тканини молочної залози, що містить пухлину, та невелика ділянка здорових тканин навколо неї. Цей метод вважається органозберігаючим, оскільки не передбачає повного видалення залози, пояснює Ігор Малишевський. В онкології є три основних методи лікування – це хірургія, хіміотерапія та променева терапія. Якщо ми беремо рак молочної залози, сюди ще додається гормонотерапія. В залежності від стадії, від розмірів, поширеності процесу, мультидисциплінарна комісія визначає стратегію лікування, і тільки після цього пацієнт починає процес лікування. Це не завжди спочатку операція, це може бути курси хіміотерапії, потім оперативне втручання, потім променева терапія. Тому ми наголошуємо, що саме у нас в закладі професійний колектив, сучасні обладнання, володіння сучасними методами надання медичної допомоги дає змогу пацієнтам отримати весь спектр лікувальної послуги, а також діагностики. Рак молочної залози при своєчасному втручанні піддається лікуванню, підкреслює пан Ігор. Він додає, що завдяки сучасним методам, а також індивідуальному підходу до кожного пацієнта, шанс на одужання значно зростає. У центрі завжди готові надати пацієнтам не лише високоякісну медичну допомогу, але й підтримку на всіх етапах лікування, що є ключем до успішної боротьби з хворобою. Рак – це не вирок. Наш девіз нашої установи – так це лікується.
і самосвідомість кожного громадянина України має полягати в тому, що його здоров'я – це його багатство, і за своїм здоров'ям потрібно дбати. І хоча б раз на рік приділяти своєму здоров'ю онкоскринінговим пакетом консультації вузьких спеціалістів, це як жінки – це мамолог, гінеколог, чоловіки – уролог, онкологи. Це дасть змогу виявляти онкологічні захворювання на ранніх стадіях, що в свою чергу покращує результат лікування, видужування, а також продовження життя. Варто відзначити, що 20 жовтня щорічно відзначається Всесвітній та Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Онкохірург Яна Зеленівська додає, що цей день є нагадуванням про важливість профілактики, своєчасної діагностики та лікування захворювання, яке є однією з найпоширеніших форм раку серед жінок в Україні та у світі. Пацієнтка, не маючи жодних скарг, не маючи жодних ознак захворювання, повинна раз в рік після 40 років пройти мамографію, а до 40 УЗД молочних залоз. Звичайно, бувають такі випадки, коли ці обстеження повинні доповнити один одного, тобто і те, і інше. Ось. І якщо виявлені якісь мінімальні зміни, звернутися до спеціаліста. Рак молочної залози на ранніх стадіях може бути успішно вилікуваний. І багато випадків повного одужання стають можливими завдяки своєчасній діагностиці, додає пані Яна. Якщо ракове захворювання молочної залози виявлено на першій-другій стадії, виживаність таких пацієнтів складає 95%. Якщо, звичайно, захворювання виявлено на третій, Б, С, а також на четвертій стадії, ми можемо тільки продовжити життя і якість життя пацієнта. До слова, лікарі центру підкреслюють важливість регулярних оглядів, адже навіть у випадках, коли симптоми можуть здаватися незначними, вони можуть бути сигналом серйозніших проблем. Зволікання з оглядами може призвести до ускладнень, тому важливо не нехтувати своїм здоров'ям і проходити планові обстеження. Рання діагностика може значно підвищити шанси на успішне лікування та реабілітацію, тому не варто відкладати візит до лікаря. Фахівці наголошують, що всі процедури лікування таких випадків в онкоцентрі є безкоштовними, адже входять до пакету НСЗУ. Діана Добинда, Анна Харабара, Теми дня, ТВА.